Вітаю глядачів «Файного ранку». До вашої уваги черговий випуск новин. У Тернополі створили цілодобову гарячу лінію, телефонуючи на яку жителі громади можуть звертатися у разі появи у них підозри щодо захворювання на коронавірусну інфекцію. Номер телефону 098-441-5981. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, лінію створили задля раннього виявлення людей з можливими проявами коронавірусної інфекції та надання їм консультацій і при потребі організації лікувально-профілактичних заходів. Телефонувати можуть усі жителі Тернопільської громади. Створити гарячу лінію вирішили на засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тернопільські поліцейські знайшли чоловіка, якого підозрюють у викраданні грошей на лікування дітям з Угринева. Про це розповів заступник начальника Нацполіції області Степан Яцух. За його словами, цей чоловік ув'язнений за крадіжку на Дніпропетровщині. З банківської картки мами одного з хлопців вкрали близько 400 тисяч гривень. За словами Степана Яцуха, підозрюють 37-річного чоловіка, ув'язненого у виправній колонії. У 2017-му його засудили за крадіжку. Зараз він в слідчому ізоляторі на Дніпропетровщині. Його можуть ув'язнити ще на 10 років. Раніше судимий за статтями 185, 186, 289 Кримінального кодексу України і на даний час відбував покарання за статтею 185. Даний злочинець невдовзі мав вийти із місць позбавлення волі, але так як на сьогоднішній день злочин задокументовано і йому буде оголошено додаткова підозра і буде додаткове розслідування. За словами матері одного з травмованих хлопців, до неї зателефонував невідомий і представився працівником банку на ім'я Роман. Сказав, що на її рахунок надходять великі суми і вони не поміщаються на її електронний гаманець. Він порекомендував зняти з рахунку частину грошей та переслати їх на номери телефонів і рахунки, які вказав. Він що в мене інформацію витягнув, точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес, і так як в банку деколи питають кодове слово, він ще мені сказав 3 години не користуватись карточкою і навіть Приват24, бо піде збій в системі і не зможуть попасти на ваш рахунок гроші. Ці гроші переказали на електронні гаманці жителів Запорізької та Дніпропетровської областей. Спільно з Службою безпеки фінустанови поліцейські заблокували частину грошей – це 80 тисяч гривень. Їх шахраї не встигли зняти, каже Степан Яцух. Двоє травмованих хлопців внаслідок вибуху зараз лікуються в обласній дитячій лікарні. Про це повідомив заступник головного лікаря обласної лікарні Володимир Білинський. За його словами, ще один хлопець лікується в Києві і 5 на амбулаторному лікуванні. Нагадаю, вибух в Огриневі на Підгаєчині стався 3 січня в сільському клубі. Під час вибуху травмувалися 8 дітей віком від 12 до 17 років. У них були опіки обличчя, рук і ніг 1-2 ступеня, опіки дихальних шляхів. За словами завідувачки клубу Мирослави Геви, діти зібралися на репетицію різдвяного вертепу. Того дня газовики проводили газ до сільської ради, розповіла виконувачка обов'язків голови Угринівської сільради Оксана Сирена. Допоки триватиме слідство, коментарів газовій службі не надаватимуть. Про це нам сказав голова правління публічного акціонерного товариства «Тернопільгаз» Олег Караванський. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. За фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою, повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета. О 15-й годині у виставковій залі Тернопільського художнього музею відкриють виставку картин художника Сергія Декалюка зі Збаража. Про це повідомила заступниця директора музею Ольга Ваврик. За її словами, до експозиції під назвою «Олімпійський спокій» увійдуть 17 творів, виконаних у стилі живопису. За словами Ольги Ваврик, діятиме виставка до 19 лютого. Це всі новини випуску. Наступний дивіться о 8:30.